В ZP Music сьогодні Stonehenge – суто запорізьке музичне явище, старе як світ, але привабливе, немов кобейнівська «Smells like Teen Spirits». Команда утворилася у далекому 93-му. Хлопці грали модний на той час гранж, виступали виключно на запорізьких музичних майданчиках, і все б начебто добре, але далі хобі справа не рушила. Наприкінці 90-х Stonehenge розпались. Друге дигання група отримала у 2004-му. Відновились репетиції, виступи перед друзями, але далі цього справа знову-таки не рушила. Колектив знову розпадається. Весь цей час група трималася на ініціативі вокаліста і гітариста Андрія Бочарова. Власне, його зусиллями у 2010-му склад Stonehenge вкотре оновлюється, і група знову починає активну за місцевими мірками концертну діяльність. В 2013-му команда записує достатньо непоганий кліп, втім знову зупиняється. Причини такої мінливості насамперед у ставленні учасників групи до творчості. Для них це хобі. Хлопці грають непоганий припопсований постгранж, але не рвуться в чемпіони. Та й життєві цінності музикантів значно відрізняються від пострілів з рушниці у голову чи героїнових стрибків з дахів у басейни. Андрій та компанія не живуть гранжем, вони його просто інколи грають. Нині Stonehenge проходить чергове переродження. Група зібралася майже в класичному складі, тож з огляду на вік і на досвід музикантів, можна впевнено говорити, що поява нового матеріалу не за горами. Ми ж дивимось відео на композицію «Sweetest Alien» – Stonehenge. Remember all those days we were fucking too young. I said I love you, honey, like a sweet lobster sun. It's so hard that feeling could be higher than we. Now I'm looking like a crazy, all those days are with me. Round hours riding circles of an ordinary day. I said I love you, honey, like a sweet lobster ray. So hurts, it's time, follow me. My hand blowing away, I just wanna hear. Said I wanna be cool, my heart body to play. Just wanna trust you. Sweetest to leave.
to leave.